На Волині горів гуртожиток. Як повідомили волинські рятувальники, пожежа трапилась близько 5 ранку 18 січня у місті Берестечко в п'ятиповерховому гуртожитку професійно-технічного училища номер 27. Відомо, що пожежа виникла на другому поверсі в одній з кімнат. Студенти відчули запах диму і повідомили чергову працівницю. Ще до прибуття вогнеборців персоналом гуртожитку організовано евакуацію 39 людей, з яких 30 7 студенти профтехучилища. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку.